зараз буду відповідати, бо ну, власне кажучи, це ж дійсно на до нашого департаменту. УКС є замовником проведення реставраційних робіт. На теперішній час, як ви знаєте, будівля законсервована. Всі аварійні ситуації, що були пов'язані з фасадом та частиною покрівлі, були усунені. Еркер дійсно, да, він має неприглядний вигляд на теперішній час, але ми усунули всі ті недоліки, які було. І на прохання мешканців було зашито в такий спосіб, для того, щоб не було втрат по енергозбереженню. На теперішній час це було зроблено по розробленій проєктно-науковій документації, всі дозволи було отримано, і на той час підрядник це зробив за власний кошт. Тобто ми поки що з ним навіть не розрахувалися за ці роботи. Ну, я не володію, на жаль, такою інформацією. Це дійсно вам потрібно дізнаватися в управлінні капітального будівництва. Не хорошо. А може бути у вас так, ви володієте інформацією по цій же програмі, скільки всього уже отреставрировано, скільки планується і Ну, ми нещодавно звітували з цього приводу стосовно 19-го року, і там було показано всі адреси, там на теперішній час десь приблизно 20 об'єктів, які знаходяться на реставрації, і, до речі, 5 чи 6 – це адреси, які, саме з яких було знято аварійні елементи, зараз вони в повноцінній реставрації. Тобто наше управління послідовно говорить, як коли ми це зробили, ми говорили, що ці об'єкти будуть відреставровані найближчим часом. Тобто частина в них вже в роботі, як ви знаєте, це і по вулиці Пушкінській, по вулиці Гоголя, там, де ми знімали ці аварійні елементи по скаргах, зараз вони реставруються. Дякую.